Четверо людей отримали травми у ДТП на Тернопільщині. Так, біля села Горенка водій буса під час обгону виїхав на смугу зустрічного руху і врізався у вантажівку ДАФ. До лікарні звернулися двоє пасажирів та водій буса. У Тернополі під колеса Volkswagen Passat потрапила 81-річна жінка, яка переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Кров водіїв перевірять на вміст алкоголю.